Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як звичайні дніпряни стали волонтерами, віддаються наповну задля наближення перемоги. В гостях нашої студії – менеджерка проєктів громадської організації «Об'єднані на Дніпрі» Олена Денисюк та керівниця медичного відділу громадської організації «Об'єднані на Дніпрі» Ганна Пілінкова. Вітаю вас! Добрий день! Доброго ранку! Розкажіть, будь ласка, коли та в який саме момент ви вирішили стати волонтерами? З чого все почалось? З мене, так? Ну, мабуть, вирішили стати волонтерами абсолютно вся країна, більшість наших жителів 24 лютого особисто я, але частина, я знаю, що з самого початку, в 2014 році вже багато наших громадян почали допомагати нашій країні у агресії, з агресією наших сусідів. 24 лютого, коли тільки поступила, я дізналася особисто, що почалося масове вторгнення, масштабне вторгнення на мою країну. В той же день я вирішила, що я буду робити і залучати своїх оточуючих до діяльності, щоб допомагати як нашим захисникам, так і всьому абсолютно населенню, особливо людям, які були в окупованих територіях, які вимушені були переселитися на інші території нашої держави. І от 24 лютого, і, ну, не знаю, це, мабуть, скажімо так, обов'язок кожної людини. Це рішення було прийнято миттєво, спонтанно, ну а далі вже пішли самі дії після прийнятого рішення. Але ж деякі люди були в паніці і розуміли, що треба валізи збирати і виїжджати. Ви вирішили залишатись тут. Так, я вам скажу більше, у мене валіза також була зібрана. Угу. Паніка в мене була, як і у всіх людей, я звичайна людина. Але потім, після такої паніки, більше, мабуть, вже до вечора, сіла, зібралася докупи і вирішила, що це моя держава. Я просто не маю морального права поїхати десь і нічого не робити для цього. Хоча я знаю людей, у нас є волонтери, які виїхали за межі нашої країни і вже там також допомагають. Тому я думаю, якби я під час цієї паніки виїхала, то або я там знайшла б себе і допомагала нашій державі, або найближчим часом я повернулася б назад. Тому паніка була абсолютно у всіх, просто прийняте було рішення спокійно, після вже такого паніки було прийнято рішення, що я можу тут багато зробити і зроблю все, що від мене залежить. Чудово. Пані Ганно, з чого ваше волонтерство почалось, коли саме? Волонтерство моє почалось з 22-го року, 25 лютого ввечері. Я сама для себе вирішила, що терміново потрібно щось робити, бо ситуація настільки нестандартна і настільки емоційна, і це було важко. Треба було себе чимось зайняти, щоб просто не з'їхати з глузду. І просто випадково з моєю однокласницею ми вирішили їхати у військовий шпиталь. Біля військового шпиталю згуртувались люди, це не була ще ніяка волонтерська організація, і ми просто туди потрапили. Люди там, поки був хаос, паніка, всі щось несли, ніхто не розумів, що з цим робити. І так якось я опинилась в місці, куди почали зносити ліки. Перші дні було дуже багато, і це прям було настільки чутливо до сліз. Бабулі несли свої аптечки, всі хотіли допомогти. Так і вийшло. Ми за цей час вже опанувала я професію фармацевта. До цього ким ви були? Я економіст за фахом, а взагалі в мене бізнес. Тобто з медичною сферою зовсім не пов'язані були. Кожна мама трішки несла свої корективи. Тому я щось знала. Так, да, я навчилась всьому сама. В принципі, за цей час у мене були гарні лікарі, які мене навчили. Я розуміла, що треба дізнаватись більше, бо поверхнево не вийде тоді якісна допомога. Так. Пані Олено, з кого складається ваша волонтерська команда? Скільки вас?
На даний момент у нас працює в команді до 15 чоловік постійних, але є багато, хто до нас приходить просто навіть з переселенців, які просто допомагають інколи розгрузити гуманітарну допомогу на складі, загрузити, відправити. Є люди, які допомагають, але в основному це 15 чоловік. Як створилася наша організація? Да, так, як вже Аня говорила, ми говорили, що з 24 лютого, хтось з 25 лютого, хтось дав кого, як було прийнято рішення. І ми ж почали допомагати. Для того, щоб допомагати, потрібні інструменти, чим допомагати, так. Матеріал. І ми таким чином нам несли, я сама за професією працюю в 147-й школі нашій, я вчитель, і всі наші вчителі, всі наші працівники школи також 24 лютого почали думати, як допомагати. На базі нашої школи був створений саме ось такий волонтерський центр, куди люди з нашого масиву несли допомогу, а ми вже там розподіляли, скажімо так. І так ми і знайомилися. Ми через соцмережі, через знайомих, в когось були запити, що було, наприклад, у нас на нашому центрі, були запити, чого в нас не було, тоді ми зверталися, знайомилися до інших волонтерів і так обмінювалися різними засобами, чи могли допомогти, щоб закрити наші запити. А потім ми ж не маємо, скажімо так, права працювати не без юридичної, скажімо так, підґрунтя. Ми маємо працювати по закону. І отак, об'єднавшись за цілями, за інтересами, багато співпрацювавши, у нас створилася така от команда, яку нас так, скажімо так, до купи зібрав, це наш керівник Владислав Онацький. І створилася громадська організація «Об'єднані на Дніпрі» для того, щоб вже працювати по законах, за юридичними законами. І 21 жовтня у нас вже було створено організацію, юридично створено, і ми почали працювати як організація. До цих пір ми так і працюємо, існуємо і в планах далі розвиватися і допомагати. Кому саме ви допомагаєте, якщо говорити про людей? Це військові, внутрішньопереміщені особи? І чи є якийсь кількісний еквівалент? Чи підраховували, можливо, об'єми тієї допомоги? Так, звичайно. В принципі, ми допомагаємо абсолютно всім. Так, як ви сказали, ми допомагаємо і військовим. Закриваємо їх запити, так, військовим потрібно інколи гігієна, і вологі серветки, і продукти харчування, особливо в перші дні війни, поки все структуровалося, таких запитів було дуже багато. Звичайно, ми допомагаємо внутрішньо переміщеним особам, це звичайно, і в нас є проєкти особисто нашої команди, нашої громадської організації, є проєкт, називається «Палата захисника». Тобто, так як у нас є штаб медицини, у нас є і проєкти з медицини, тобто ми працюємо з лікарнями. Я скажу декілька слів про наш проєкт, тому що це наша організація. Проєкт називається «Палата захисника». В чому він полягає, що суть цього проєкту? На базі сільських лікарень було проведені переговори, домовлено з місцевою владою. Лікарні нам виділили по одній палаті. Вони своїми силами, скажімо так, зробили ремонт, а ми вже цю палату облаштовували ліжками, постіль, медикаменти, різне медичне обладнання. І в цих палатах вже два захисника, поранених наших захисника з важким пораненням, проходили тут реабілітацію. Тобто захисники проходять реабілітацію не вдома, на домашньому, скажімо так, лікуванні, а у таких палатах під наглядом наглядом лікарів. Так. Таких лікарень у нас, ми співпрацюємо в нашій області, це 9 лікарень. І взагалі наша, скажімо так, географічна мапа допомоги і в плані медицини, і в плані взагалі допомоги гуманітарної, ми не обмежуємося Дніпропетровської області. Щодо лікарні,
Щодо лікарень, ми відправляли допомогу, Вінниця в нас була, Рівно було, ми відправляли допомогу медичну в Харків, особливо коли була в перші дні Харків, дуже багато поставляли допомоги в лікарні. Це Херсонщина, це Миколаївщина та інші лікарні. А щодо ВПО, так, звичайно, ми допомагаємо на території Дніпропетровська, міста Дніпра. І наразі, так як і раніше, наразі в нас десь 20-30 посилок допомоги ми відправляємо по території України для ВПО. 20-30 за який це? 20-30 в тиждень. 20-30 посилок в тиждень. Вчора ми також відправили от Покровський район у нас в Дніпропетровській області. Якщо взяти загальну кількість, то ми підводили підсумок у 2022 році, це було більше 2000 сімей. Ну, на сьогоднішній день це десь вже в межах, мабуть, 5000. Ми ще так не підводили, але дуже багато допомоги ми надали. Якщо цікаво, де беремо ми допомогу, звідки, так, крім того, цікаво, що люди несуть, дуже багато допомагають. У нас є місцеві дніпряни, так? Так, просто знають, де ваш штаб знаходиться і приносять туди допомогу. Так, місцеві дніпряни, дуже багато знайомих, які знають, чим ми займаємося, дуже багато приносять. Як я вже говорила раніше, у нас є наші волонтери, які працюють за кордоном, і також вони організовують волонтерську діяльність. І є зарубіжні партнери, які також нам дуже багато допомагають. Зокрема, у нас є партнери, це Німеччина, Польща, місто Люблін, Мексика, Сполучені Штати Америки, Франція і Білорусія. Це чудові, так, партнери, так, дійсно. Так, допомагають. І по проектам, так як я менеджер проєктів, можна я так трішечки, мабуть, похвалюсь від нашої організації. Зараз ми працюємо над проєктом, точніше, ми вже декілька місяців тісно співпрацюємо з Ванівською громадою, це Бахмутський район. І зараз нашу організацію запросили координаційний центр допомоги цивільним в Званівській громаді, запросили нашу громадську організацію прийняти участь у створенні проєкту по відбудові медичного центру. Так як там все розбомлено, створюємо зараз, працюємо над проєктом на відбудову медичного центру. Що стосується медицини, це буде займатися в проєкті, цю частину займатися нас Аня, наш штаб по медицині, а щодо наповнюваності, це і відбудова, і перекриття, стіни, вікна вставляти, так, меблі. Це вже буде. Це саме ваші волонтери, вашої організації будуть наша це робити? Наша громадська організація, так, буде приймати. Чи безпечно це буде, адже Бахмутський напрямок? Ви маєте на увазі туди їхати, так? Це не буде тільки наша громадська організація, це буде разом з, як я вже говорила, з координаційним центром Званівської громади, тому я не думаю, що нас це зупинить. Так. Я більше вам скажу, нас це не зупинить. Звичайно, можливо, десь буде страшно, ну, ми будемо робити все, щоб це було безпечно для нашої команди, тому що в нас цілі надовго, нам потрібні і сили, і здоров'я. Звісно, це чудова ціль, чудова мета. Так, і в першу чергу берегти життя. Це саме головне в нашій ситуації взагалі. Пані Ганно, в чому ваша місія саме волонтерська полягає? Ми так зрозуміли, медичний напрямок і трошечки про цей проєкт, що в ньому будете робити ви? Будь ласка, розкажіть. Моя місія – допомога військовим з, скажімо так, побутовими ліками. Бо всі ми розуміємо, що вони знаходяться в надважких умовах. Це завжди сиро, холодно або жарко, вода, ну і, в принципі, всі люди хворіють. Тобто, саме ми закриваємо оці запити, які їм потрібні терміново. Ліки – це розхідний матеріал, вони витрачаються, плюс вони переїжджають, вони втрачають якусь частину через бойові дії, то це основний напрямок. Ще є в нас напрямок, ми формуємо тактичні аптечки. В принципі, ми це почали робити прямо з першого дня. І можна подивитись, навіть є фото, що було на початку і що ми маємо зараз. Саме за склад, так? Аптечки, так, за склад, за якість, за оформлення. І, в принципі, зараз це аптечки натовського зразку. Так приблизно підрахувала, десь за цей час, ну,
1000 аптечок ми сформували точно, саме якісних. Я не беру в розрахунок те, що було на початку, це з одного боку смішно, а з іншого боку бачиш свій ріст. Такі наші основні задачі. І ми не беремо кількістю, але ми беремо якістю. Ми збираємо не просто там купа перев'язки або купа ібупрофену, парацетамолу, а я намагаюся підтримувати, щоб на штабі завжди було мінімальна хоча б кількість ліків, які сезонно будуть потрібні, або які постійно потрібні, бо всі люди, у всіх може бути тиск, наприклад. Ну, такі от побутові ніби, але це важливо, бо якщо військовий погано себе почуває, він не може виконувати свої бойові задачі. І якщо ми можемо хоч трішки якось полегшити їх становище, то ми це маємо робити. Ну, на ваших тонких жіночих плечах досить відповідальна і важка така місія. Вона потребує багато, певно, часу і відволікання від родини, так, забираєте, жертвуєте цим часом. З чим виникають основні труднощі? Що найскладніше у вашій волонтерській самодіяльності? Найскладніше це, мабуть, от підтримувати постійну наявність. Тобто ти постійно знаходишся в пошуку. Переговори з міжнародними організаціями, партнерами, пошук по Україні, тобто ми співпрацюємо всередині країни. Також, в принципі, склалося, що у кожного є своє направлення, але ж ми всі отримуємо якусь допомогу, і вона може бути різна. Тобто люди, які отримують медицину, але не знаються на неї, вони залюбки передають її нам. А ми, в свою чергу, якщо в них виникають запити медичні, ми їм допомагаємо. Тобто ти постійно маєш моніторити, шукати, міркувати, де це купити, де це знайти дешевше. Ну, кошти обмежені дуже. Це от, ну, так, що треба сили постійно цим займатися. Пані Олено, хто і як до вас може звернутися за допомогою? Це запит від бригади має бути, чи запит безпосередньо від самого фізичного особа, військовий, чи цивільна особа, чи громада? Як до вас надходить запити? У нас запити є як від, якщо це ВПО, так, сім'я, то в нас є соціальні мережі, давайте так, з того почнемо, що в нас є соціальні мережі, у нас є сторінки і в Інстаграм, і в Фейсбук. Ми виставляємо час від часу, що ми надаємо допомогу, є електронна форма, яку заповнюють. І, звичайно, якщо це ВПО, пишеться заява, запит, точніше, на нашу організацію, громадську організацію. Якщо це запит від військової частини, це пишеться запит від військової частини. І якщо це запит також, як ми вже говорили, Званівська громада, так, вони також пишуть запит, це запит від всієї громади і перелік речей, які вони потребують. Тобто це офіційний запит, від сім'ї це просто запит-заява. І все. Звичайно, у письмовій формі. Дякую вам дуже, дякуємо за вашу відповідальну і почесну місію, бажаємо вам сил, натхнення, рухаємось разом до перемоги. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як звичайні дніпрянки стали волонтерами і віддаються наповну задля наближення перемоги. У наших гостях була менеджерка проєктів громадської організації «Об'єднані на Дніпрі» Олена Денисюк та керівниця медичного відділу громадської організації «Об'єднані на Дніпрі» Ганна Пілінкова. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».